Настав час дізнатися про головні події 14 березня. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Робочий візит. Керівник СБУ на Закарпатті. Оцінили демократичний розвиток краю. Інформація для водіїв. Аварійні дороги. Проти вирубки лісу зупинили лісовози. Урочисто відкрили ще один дитсадок. Культура як показник про українське мистецтво. 14 березня Верховна Рада прийняла законопроект щодо особливостей добровільного об'єднання територіальних громад, розташованих на територіях суміжних. Це дозволить провести вибори у низці громад, за це проголосували 232 народних депутати. Законопроект дає й механізм для створення об'єднаних громад, до складу яких увійшли місцеві ради різних районів, а також об'єднувати громади міст обласного значення. Мінфін планує запустити земельну реформу цього року. Про це заявив міністр фінансів Олександр Данилюк. За його словами, це потрібно для того, щоб аграрний сектор отримав новий поштовх для розвитку, щоб можна було залучати інвестиції та щоб люди змогли самі розпоряджатися власною землею. Як відомо, вимога про прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення міститься в меморандумі, який Україна підписала з МВФ. Цього року Угорщина продовжить програму лікування українських військових, поранених у ході бойових дій на Донбасі і прийме на відпочинок із України 1000 дітей – учасників АТО. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Ерно Кешкень. Угорщина готова прийняти в 2017 році 1000 українських дітей, витрати на проїзд і відпочинок, яких повністю вона бере на себе. Крім того, залишається відкритою програма лікування та реабілітації в Угорщині українських військових, які отримали поранення в ході бойових дій на Донбасі. Як зазначив посол, минулий рік став справжнім проривом у відносинах двох сусідніх країн. У травні відбулося довгоочікуване призначення надзвичайного і повноважного посла України в Угорщині, а в листопаді прем'єр-міністр України Володимир Гройсман здійснив офіційний візит у Будапешт і зустрівся з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. У ході зустрічі досягнуто домовленостей про реалізацію ряду проєктів, найголовніші з яких – це будівництво нового міжнародного пункту пропуску поблизу села Дида на українсько-угорському кордоні, з'єднання угорського автобану М3 і траси Чоп-Київ та відкриття нового МПП «Велика Палать-Ночгодош» у Виноградівському районі. Так званого розгону учасників блокади на Донбасі силовиками не було, а їх дії – результат проведення контрдиверсійних заходів у зоні АТО. Про це заявив керівник СБУ Василь Грицак, перебуваючи з робочим візитом на Закарпатті. Зокрема, глава СБУ зазначив, були затримані особи, які на вимогу не хотіли добровільно здати вогнепальну зброю. Наразі ж всі вони допитані та звільнені з-під варти. Наскільки мені відомо, було затримано 45 осіб в районі Кривого Торця під час відпрацювання фільтраційних заходів. Ці люди відмовилися віддати зброю вогнепальну, яка на зберігання, оскільки є відповідні розпорядження про заборону перебування в військовій формі зі зброєю в зоні АТО, якщо ці люди не беруть участь безпосередньо в бойових діях на боці українського війська. Ці люди були допитані у підрозділах Національної поліції і, наскільки мені відомо, всі вони відпущені. Також Василь Грицак, коментуючи ситуацію на Закарпатті, оцінив її як задовільну. Згідно з інформацією, яка є в розпорядженні глави СБУ, бити тривогу в краї, на щастя, не потрібно. Однак, якщо в діях конкретних осіб будуть виявлені ознаки, які загрожують територіальній цілісності країни, Служба безпеки буде оперативно реагувати на них, підкреслив керівник. До 78-ї річниці Карпатської України в Ужгородському національному університеті відбувся круглий стіл під назвою «Карпатська Україна. Етап української державності ХХ століття». Захід зібрав провідних науковців краю, а також представників громадськості, які обговорили місце і роль Карпатської України в історії, а також постать її президента Августина Волошина. Про все це більш докладно у наступному сюжеті. Напередодні проголошення Карпатської України в Ужгороді за круглим столом зібрались провідні науковці краю, які обговорили місце і роль незалежної держави в історії українського народу. Повертаючись в історію минуле,
а це вже 78 років, ми знову згадуємо ті трагічні моменти, які відбулися в 38-39 році. І багато молодих людей, які на початку державотворення української держави прийняли участь в тій події, яку ми називаємо «Карпатська Україна». Василь Грицак відзначив важливий вклад Карпатської України, а також її боротьбу за незалежність на Красному полі, яку порівняв із сумнозвісними подіями під Крутами. Відбулися надзвичайно сильні за своєю значимістю події. Їх часто порівнюють з тими подіями, які відбулися під Крутами. Саме тоді у ці числа 15 березня було оголошено про створення Карпатської України. Але вже в цей час, мабуть, знаючи про ці наміри, сусідня держава, яка була, мабуть, не згідна з таким рішенням, була готова атакувати. Під час заходу присутні говорили про Августина Волошина, прем'єр-міністра, а згодом і президента Карпатської України. Пролити світло на його останні роки життя вдалося доценту кафедри історії України Івану Чеверзі. Під кінець існування СРСР в 1990 році науковцю вдалося повністю переписати справу Августина Волошина, яка знаходиться в архівах тодішнього КГБ, а сьогодні ФСБ Росії і закрита для доступу. Я вирішив для повноти інформації, її переписати від аркуша до аркуша. І так, від першої сторінки до останньої. Я її скрупульозно переписав. А справа була на 100 з лишнім сторінках. Свою роботу науковець Ужно особисто передав голові СБУ Василю Грицаку. Тож вона відтепер зберігатиметься в музеї відомства. Від очільника служби Іван Чеверга отримав нагороду за вагомий вклад в архівну справу. Сама ж робота невдовзі повинна з'явитись в електронному варіанті Служби безпеки України та стати доступною для всіх охочих. На Закарпатті цілий ряд експертів взяли участь у дослідженні індексу демократичного розвитку. Визначили соціально-економічні, політичні, громадські та релігійні аспекти краю. В результаті наша область посіла 16-ту сходинку, поступилася тільки Івано-Франківській, яка у свою чергу отримала майже 3,5 бали із 5 можливих. Докладніше про це у матеріалі моїх колегів. Вперше в Україні фахівці провели індекс демократичності. Шляхом анонімного анкетування місцеві експерти відповідали на запитання, які стосувалися різних сфер життя Закарпаття. Але це тільки перший блок усієї роботи. Другий – це використання відкритих джерел інформації. Так в кожній з областей України. Від звітів статистичних різних інституцій, відомств і так далі, до запитів, які ми надавали в органи місцевого самоврядування щодо тих чи інших питань. Тобто це все якби складалося з таких 2-3 частин насправді. У підсумку наша область зайняла 16-те місце з результатом 2,94 бали. Але зі слів координатора проєкту в Закарпатті Лариси Романюк, це хороший результат. І це є показником демократичності. В анкетуванні йшла мова про соціально-економічне становище краю, про роботу ЗМІ, політику та навіть релігію. А в деяких із цих пунктів наш регіон отримав чи не найвищі показники. Це не зовсім розвиток економіки як такої, це можливість доступу до якихось важелів для приватного підприємництва, для самі базові якісь потреби, тобто доступ до освіти, доступ до медицини. В нас було доволі мало порушень щодо діяльності журналістів в області. Насправді, якщо вони не були такими значними. І це насправді досить добра ситуація. Міжетнічні та конфесійні відносини. Досить великий вийшов показник – 3,29. Натомість Закарпаття пасе задніх у дослідженні корупції, а також у показнику децентралізації. Таку роботу експерти проекту планують проводити щороку. Так з'явиться можливість відстежувати, як змінилися показники. Будуть також розроблені і методичні рекомендації. Отримати їх зможуть для своєї роботи органи місцевого самоврядування та громадськість. Україну з Угорщиною поєднає нова автомобільна дорога. Також на кордоні створять новий КПП «Дийда». Про це повідомили у прес-службі дорожнього держагентства. Відомо, що нова автострада поєднає існуючу трасу М06-50 «Київ-Чоп» з угорською М3 «Будапешт-Ніридьгаза». Зведення траси спростить транспортне сполучення з європейськими країнами та зніме навантаження з КПП «Чоп-Захонь», на який припадає основна частина вантажних автоперевезень. Траса буде проходити біля села Дийда. В «Укравтодорі» сподіваються, що проєктні роботи завершать вже до кінця 2017 року.
Замість грошей – догана. Такий результат роботи Закарпатського облавтодору. Вода запланували відновити вщент розбите фурами дорожнє покриття із сільця до Виноградова. Однак грошей на оголошення тендеру немає. Більше того, дорожній експеримент, у який Закарпаття включили з початку року, і який передбачає спрямувати 50% коштів від перевиконання митних надходжень на ремонт доріг, не діє. Фінансування проєктів, у тому числі дорожніх, з Державного фонду регіонального розвитку почнеться не раніше червня чи липня, повідомили у Закарпатській облдержадміністрації. І в продовження теми про стан українських автошляхів вже можна писати поеми. Хто тільки про дороги не говорив. Однак, що робити, коли через аварійні автошляхи страждає ваш транспорт? Куди звертатися у такому випадку при поломці автомобіля, знають досвідчені фахівці. Як тільки розтанув сніг, у краї постала не надто приємна картина. Асфальтоване покриття місцями розчинилося, і ями розміром подеколи у декілька метрів почали випробовувати транспортні засоби і нерви водіїв на міцність. Звичайно, не всі витримували, і як наслідок автомобілі опинялися у автосервісі, де за ремонт водій оплачував з власної кишені, а винні залишалися непокараними. А відповідати за такий стан справ хтось має. Ми вирішили запитати в юриста, хто винен і що робити у випадку, коли автомобіль постраждав через погане дорожнє покриття. Потрібно зателефонувати працівникам поліції і зафіксувати подію аварії. По приїзду працівників поліції потрібно максимально зібрати доказів про неналежний стан автомобільної дороги. Для цього потрібно переписати якомога більше контактів очевидців даної події. Також потрібно зробити фото-відеофіксацію. Якщо ваш автомобіль оснащений відеореєстратором, то відео з нього буде найкращим доказом під час доведення вашої правоти у суді. Після приїзду працівників патрульної поліції треба у всіх деталях розповісти їм про подію і прослідкувати, щоб всі ваші покази та дані були внесені до протоколу. Він обов'язково має бути складений на місці пригоди. А зазначена причина ДТП у протоколі має бути неналежний стан дорожнього покриття. Крім того, незалежно від часу доби треба телефонувати у найближчий автосервіс чи незалежному оцінювачу, щоб оцінити завдані збитки. Після цього працівники поліції складають протокол за статтею 140 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ця стаття передбачає відповідальність посадових осіб, які несуть відповідальність за утримання належного стану дорожнього покриття. Хоча, поспілкувавшись з поліцейськими, виявляється, визначити відповідального за ту чи іншу ділянку дороги не так легко. На вияснення інколи йде по декілька діб. Крім того, якщо у водія була можливість уникнути ДТП, то це також буде враховуватися. Для того і необхідна фотофіксація. Її слід проводити в присутності правоохоронців, а далі суд. Щоб туди звернутися, постраждалому необхідні такі документи. Довідка з патрульної поліції про дорожньо-транспортну пригоду, максимально детально докази, які підтверджуються, це фото-відеофіксація, експертиза про вчинені збитки. І якщо ви вже після того зробили ремонт, то це копія розрахунку про проведення ремонтних робіт. Щоб правильно визначити відповідача, треба з'ясувати, у чиєму віданні перебуває дорога, на якій трапилась дорожньо-транспортна пригода. Згідно закону України, дороги поділяються на автомобілі дороги загального значення, також дороги вулиці у містах та інших населених пунктів. Управління дорогами загального користування здійснює «Укравтодор», який має свої представництва в кожній області. Що стосується доріг і вулиць місцевого значення, то вони перебувають у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю. Отже, в такому випадку відповідачем буде місцева рада. До речі, притягувати до відповідальності винних можна не лише у випадку ДТП. Якщо водій бачить, що дорога в неналежному стані, можна визначити, кому підпорядковується ця ділянка і писати скаргу. Якщо ми говоримо про автомобільні дороги загального значення, то потрібно звертатися із скаргою до «Укравтодору». Якщо ми говоримо про вулиці і дороги, які перебувають у віданні місцевого самоврядування, то потрібно звертатися із скаргою до відповідної місцевої ради. Однак наші водії чомусь воліють оплачувати ремонт своїх автівок самостійно, не бажаючи витрачати час і зусилля на пошук істини, чим «Укравтодор» та місцеві ради вміло користуються.
Закарпатська облрада збереться позачергово, аби просити керівництво країни припинити торгівлю з Росією. З таким проханням до голови облради звернулися учасники АТО. Вони запропонували всьому депутатському корпусу облради прийняти відповідне звернення до президента України, уряду та Верховної Ради України з вимогою визнати факт окупації східних територій України зі сторони Російської Федерації та припинити торгівельно-економічні відносини. Щоб розглянути ці питання, обласна рада на позачергове засідання планує зібратись 16 березня. Проти проїзду лісовозів активісти Ужгородського села Пацканьово влаштували протест прямо на дорозі, якою великогабаритні автівки везуть зрубаний ліс. Місцеві кажуть, їх дороги руйнуються, будинки тріщать, тим часом у лісництві запевняють, вже незабаром лісовози будуть їздити об'їзною дорогою. Розбирались в ситуації мої колеги. З одного боку лісовози, з іншого – місцеві активісти. Проїзд для автівок, завантажених деревиною, люди перекрили живим коридором. Таким чином вони вирішили висловити свій протест проти вирубки лісу та руйнування доріг габаритними авто. Дороги які? Найдуть лісами, найдуть горбами. Як хочуть, найдуть. Куча недовольних і сусідів, що великий вантаж. Я знаю, вібрація. Побачити, що фури так же само грузяться. Селяни кажуть, ліс рубають у великій кількості і навіть не впевнені, чи рубки законні. То ежедневно возиться дуже велика кубатура лісу. Ліс йде діловий, не дрова, а діловий ліс. Дороги нам порозбивали. Останемося без води. Прошлого літа не було води. У нас проблема буде з водою. Ліси, ви знаєте прекрасно, що ліси тримлять воду. Тим часом лісівники від камер не ховаються, запевняють, усі супроводжувальні документи в наявності. Ну все законно тут, все згідно з документом. А де документи у вас при собі, так? Ну так, документи все вписують. Залишати місце протесту активісти не збиралися протягом усієї ночі. Вже наступного дня ми зв'язалися з лісничим Металовецького лісництва, який пояснив, що усі рубки на цій ділянці дійсно нормативні. На ті рубки, значить, є лісорубочний квиток. На кожній ті рубки є, значить, відводи зроблені, були комісії, перевіряли ті рубки, чи можна ті рубки рубати, чи не можна. Значить, ліс той, що тепер все рубає, за 130-140 річний. А от проблему з руйнуванням доріг будуть вирішувати. Хоч, за словами лісничого, зіпсувався автошлях, ще коли в селі активно працював кам'яний кар'єр. То, що дорога ця розбила, я з ними з одного боку згідний, але дорога ця розбила ще не тепер, а давно вже ця розбила. І фізі це полапали не тепер, а давно вже це полапали. Це коли вони возили кар'єрами, із кар'єра камінь фурами возили. А було домовлено так, що будуть возити по одній, по дві машини в день тими Уралами. І шукали, ми знайшли об'їзні дороги. Але на даний час ми не можемо ними ходити, тому що дуже болото натиснуто, не можете з машиною. Вони привезли бульдозер, будемо робити об'їзну дорогу. Тож наразі конфлікт вичерпаний. Одна сторона пообіцяла домовленості виконувати, інша більше дороги не перекривати. У міській раді Мукачева сьогодні засідала комісія із питань етики та порядку. Основним і найбільш обговорюваним стало питання роботи муніципальної поліції, їхні обов'язки та повноваження. Розглядали і статут цього комунального підприємства. Обурені мукачевці намагалися з'ясувати, для чого взагалі місту така структура. Деталі у сюжеті. На засіданні разом із членами комісії до обговорення питання стосовно роботи муніципальної поліції долучилися і мукачевці зі своїм зверненням до міського голови. Люди кажуть, для чого місту це комунальне підприємство, якщо воно дублює функції поліції чи МНС. Статутом якого працівникам підприємства надані повноваження правоохоронних органів. За надзвичайних обставин входити в будь-який час доби в будь-які приміщення, застосовувати заходи фізичного впливу. При цьому працівники муніципальної поліції не є посадовими особами. До того ж, вони стверджують, що вживання терміну «поліція» щодо створеного комунального підприємства некоректне. Бо ж муніципальна поліція створюється органом місцевого самоврядування і забезпечує дієвий контроль за благоустроєм території міста. Національна ж – це правоохоронний орган, який має більші повноваження та зовсім інші функції. Таким чином, більшість звичайних людей помилково асоціює муніципальну поліцію із національною. Активісти ж вимагали скасувати відповідне рішення про створення такого комунального підприємства. Підставі.
Перше – відсутності в Україні законодавчої бази з діяльності подібного підприємства. Друге – відсутності соціально-економічного обґрунтування його необхідності. В умовах військового конфлікту на Донбасі бюджет підприємства в 6 мільйонів гривень використати в інших цілях. Третє – відсутності позитивних результатів роботи підприємства, використання працівників у сумнівних цілях по створенню перешкод господарської діяльності дрібного і середнього бізнесу. Члени комісії разом із підприємцями та звичайними мукачівцями більше години шукали компроміс. Було кілька бачень ситуації. Будь-яка мета любого підприємства, чи комунального, чи приватного – це отримання прибутку. Прибуток вони не отримують в першу чергу, а не в тому числі. Вони прибуток все рівно не отримують, у них не задача отримати прибуток, вони дотуються з міського бюджету. Я думаю, що якщо б ми були створені у вигляді відділу, і вони б були всі працівники посадовими особами місцевого самоврядування, до них було більше поваги, більше довіри, і тоді б можна було більше контроль здійснювати. А фактично підприємство працює як підприємство, ніхто не має контролю, особливо громадяни над ним, над його діяльністю. Наскільки я зрозумів, ви хочете брати участь у контролі над діяльністю, да? Тому логічним є, у нас передбачено в статуті діяльність громадської ради, тому ініціювати створення такої, да, визначення членів, тобто це логічно буде, щоб громадськість у підприємці мали змогу також брати участь. От. Якщо вважають, що є пункти в статуті муніципальної поліції, які потребують змін, давайте разом їх міняти. Давайте разом щось доповнювати, змінювати. У результаті члени комісії разом із підприємцями нібито дійшли консенсусу. Формулюйте зміни, які би ви бачили там, да? Винесемо їх на розгляд комісії. Запросимо ще раз юриста, щоб він ті зміни або погодив, або не погодив, ну, згідно всіх норм і правил. І будемо виносити на розгляд сесії. Таким чином, члени комісії із питань етики та порядку, за словами голови цієї комісії, постараються зробити усе, аби громадськість також могла контролювати та якимось чином впливати на роботу муніципальної поліції. Однак поки самі ж активісти не надто у це вірять. Допомоги потребує 5-річна Веронічка Гурцула з села Карицьке Свалявського району, в якої діагностовано нейробластому заочеревинного простору. На початку травня цього року почав боліти сильно животик. Після звернення в лікарню було виявлено пухлину. Низка досліджень та аналізів підтвердили невтішний діагноз – нейробластома, і розпочалися курси хіміотерапії один за одним. Лікування проводилося в онкогематологічному відділенні Закарпатської обласної дитячої лікарні міста Мукачева, де дитина знаходиться і зараз. Усього пройдено 7 курсів хіміотерапії. Зараз дівчинка потребує невідкладної операції, яку в Україні не беруться робити через її складність. Пухлина розташована дуже близько біля аорти. На лікування за кордоном потрібні немалі кошти, щонайменше 70 тисяч євро. Реквізити для перерахування коштів ви зараз бачите на екрані. Мама Веронічки – Теліга Людмила. Її контактний номер телефону 066-58-72-346. Пам'ятайте, ваша гривня – крок назустріч допомозі. І чим скоріше дівчинці зроблять операцію, тим більше шансів на життя. Ще одним ДНЗ поповнилось Закарпаття. Відкрили садочок у селі Горбок, що на Єршавщині, урочисто, адже для невеликого населеного пункту подія неабияка. ДНЗ не працював майже рік. Ініціювала створення однієї різновікової групи на базі школи шляхом реорганізації закладу у навчально-виховний комплекс «Громада». Що з цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук. Понад 8 місяців садочок у селі Горбок не працював, тож директор школи та завідувач садочка за підтримки громади ініціювали відкрити на базі школи одну різновікову групу на 25 вихованців шляхом реорганізації ЗОШ перших-других ступенів у навчально-виховний комплекс. Вихід із ситуації, яка склалася в зв'язку з тим, що наше село невелике, дітей в школі мало, і починаючи вже з того року виникла проблема з харчуванням перших-четвертих класів, тому що підприємцю потрібно велика кількість дітей, дозволив нам, по-перше, ввести в штат школа працівника кухні на повну ставку, плюс медична сестра, яка постійно буде знаходитися разом з дітьми, як дитячого дошкільного закладу, так і, відповідно, вже дітьми старшої нашої школи. Це є і економія бюджетних коштів, тому що зараз і зекономиться і енергоносії, а також і столова буде одна. Я думаю, що це вигідно.
Замінили підлогу, вирівняли та пофарбували стіни і стелю, набили дерев'яні панелі. У двох приміщеннях школи зробили ремонт та облаштували спальню та ігрову кімнати за підтримки районної влади. Більше як 20 дітей дошкільного віку мають змогу сьогодні вийти у світлі нормальні приміщення і виховуватися під наглядом і вихованням своїх професіональних викладачів. Уже майже декілька місяців всі діти не відвідували дошкільний навчальний заклад, оскільки умови не дозволяли перебувати в дошкільному навчальному закладі. На ремонт пішло порядка 110 тисяч гривень. Це гроші будуть виділені з районного бюджету. От, приїхала фірма. Силами батьків капітально відремонтували і коридор навчально-виховного комплексу. Наші батьки дуже приділили велику увагу, як матеріально, так морально, так фізично. Дуже активно працювали всі, взяли участь. Ніхто не залишився байдужим до відкриття цього закладу. Дошкільнята та учні, в свою чергу, підготували святковий концерт. Урочисто перерізали червону стрічку, освятили заклад, і вихованці оновленого садочку вперше відкрили двері ігрової кімнати. Подобається мені ремонт. Гратися із кубиками мені подобається. Чиновники обіцяли підтримувати і надалі розвиток сільської освіти. Наступний крок – заміна вікон у закладі. З метою запобігання розповсюдженню сурогату по всій території області 10 березня 2017 року у ході проведення огляду у місті Ужгороді прокуратурою виявлено та вилучено понад 260 ящиків готової фальсифікованої алкогольної продукції на суму близько 300 тисяч гривень. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проводяться невідкладні слідчі дії. Процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою області, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. 13 березня в поліцію звернувся 35-річний житель Сваляви з повідомленням про крадіжку з території недіючого місцевого заводу. Невідомий викрав 40 метрів мідного кабелю та 9 метрів силового мідного кабелю до зварювального апарату. Заявник вказав, що сума завданого збитку становить 8 тисяч гривень. Свалявські поліцейські миттєво встановили та затримали крадія 19-річного жителя села Варяця Виноградівського району. У нього правоохоронці вилучили крадені речі, які наразі є речовими доказами в кримінальному провадженні. Слідчі кваліфікують дії правопорушника за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Ну а в Ужгороді побував народний артист України, актор театру та кіно Остап Ступка. Про рівень розвитку театру та кіно в Україні з перших вуст. Остап Ступка, народний артист України, переконаний, театральний потенціал на Закарпатті розкритий не наповну. Також актор розповідає, поціновувачів театру на Сході взагалі забули. Ми спілкувалися з місцевими жителями, і вони не нарікають, що про них забули, що немає достатньої кількості акторів, які приїжджають туди, немає достатньої кількості української мови. Нашим людям, які відповідають за культуру, в державі треба звернути на це увагу. Власне, не краща ситуація і у сфері кіно, каже, ідеї є, талановиті продюсери із бажанням теж. Однак і тих, хто легко може відбити це бажання, теж вистачає. Продюсер свого часу приходив до з презентацією, була зроблена шикарна презентація цього проєкту «Ангел з патефоном». З малюнками, зі всіма, вже зі складом акторів. Ну, він подивився, забрав його з собою, подякував і пішов. І на тому участь держави закінчилася, розумієте? І продюсер зараз не хоче мати справу з державою. Ні з державою, ні з Держкіно. Не хочуть мати справу. Не прийнято закону про меценатство, тож нерідко через банальну нестачу грошей проект фільму залишається тільки проектом. Ще одна проблема. На зйомки картини у всьому світі достатньо 3 місяці. В Україні на це йдуть роки. «Казка старого мельника» для дітей. Її вже роблять 3 роки. Ну як можна казку 3 роки робити? От я не розумію, наприклад. То гроші туди вони вклали, потім забрали, потім ще вони щось махінації завжди з грошима роблять якісь, розумієте? Та відзняли 3 місяці, зробили прем'єру, забули, і наступне кіно треба знімати. А ми знімемо одне кіно на рік і кричимо про нього 3 роки, що ми зняли якесь кіно.
Актор переконаний, глядачі готові до українського кіно та українського театру. Головне, аби був відповідний репертуар та бажання влади розвивати цей вид мистецтва. Ну і наостанок трішки про приємне. Цю квітку називають справжньою перлиною Закарпаття. В області почалась пора масового цвітіння шафрану Гейфеля. Фіолетові квітки милують око та створюють справжній весняний настрій. Та не варто забувати, що крокуси знаходяться під охороною держави, тож зривати їх категорично заборонено. Вид, занесений до Червоної книги, відноситься до перших весняних квітів. Ну, повсюдно охороняється, але в цій місцині він досить багаточисленний. В різних місцях, де достатня кількість вологи, він зростає. Галявини, вкриті фіолетовим килимом, можна побачити практично в усіх районах краю – від Рахова до Великого Березного. Крокуси – квіти саме лісових галявин, тому вони добре ростуть на відкритих, добре освітлених ділянках. Обмежені, як кажуть, площа, де вони можуть зростати, вони не переносять розорювання ґрунтів. Позаяк, якщо розорювати і пошкоджувати їхні, як кажуть, кореневища, то вони зникають в тих місцинах. Тож, для того, щоб помилувати сніжним фіолетовим цвітом, не варто зривати рослину, краще просто піти до лісу та побачити галявини шафранів в усій своїй красі. На такій приємній ноті підходить до завершення сьогоднішній випуск. Тим часом наші журналісти працюють над наступними темами. Про деякі з них вже в анонсі. Без зрушень – сімейні драми. Білосніжна усмішка, здорові зуби, профілактика захворювань ротової порожнини. Міжнародні змагання – кращі з кращих. Такими були новини сьогодні, а я ж бажаю вам лишень приємних думок та радісних звісток. Бувайте!